Підтримати петицію про захист котів без хатки. Ось такою вимогою вийшли столичні зоозахисники під стіни КМДА. Петиція вже зібрала понад 10 тисяч електронних підписів. Суть пропозиції активістів – визнати котів частиною екосистеми столиці, взяти під контроль їхню вакцинацію і стерилізацію і захистити пухнастих від жорстокого поводження. Петицію вже розглянули дві профільні комісії – екологічна і ЖКГ. Тепер слово за депутатами міськради. Існує багаторічна власна загроза безпритульним котам Києва, які знаходять свій прихисток, наприклад, у підвалах багатоквартирних будинків. І часто ці підвали закривають, і коти там просто вмирають. Натомість наукові дані підтверджують, що вбивством аж ніяк не можна регулювати чисельність безпритульних тварин. Натомість ми пропонуємо іншу систему – це відлов, стерилізація і випуск природні умови.